Як ти хилиш додолу, пригнічений своїм важким хрестом. Ти говорив, я втомлений. Так, справді, я дуже втомлений. Боротися? Навіщо? Я одинокий і не мав вже сили. Ти говорив так просто і спокійно. Щось в голосі бриніло, мов сльоза. Та полиском сухим світились очі твої, як завжди. Я стояла біля тебе, не зважалася ані за руку взяти, ані схилитись до твого чола, ані тебе підвести. Я дивилась, як ти хилився під своїм хрестом. І потім довго я дивилася на тебе. Тоді, як ми з тобою розлучились, тоді, як тільки образ твій, мій друже, привиджувався мені в безсонні ночі. Все голос твій бринів. Я втомлений, так, справді. І брала я тоді паперу картку білу. Хотілося мені зібрати ті сльози, що в голосі бриніли невидимо. Колись отак, розказує легенда, хустиною святая Вероніка зібрать хотіла сльози і під хреста. Та на хустині замість поту і сліз зостався образ у вінці терновім того, хто впав з небули під хрестом. Ох, кожен раз, як я збирала ті сльози, твої, мій друже, на папір біленький, я бачила те чудо вираження.